Хто тут за півгодини навіть розуться не встигне, то що вимагається. Давайте ті, що останні прийшли, вийдемо там. Зробите коло і зразу наступне, і все. Організовано зробимо, та і все. А тепер ще одне питання, хто вийде? Ті, хто останні прийшли. Хто прийшов останні, можете вийти і прийти зараз. Будемо просто цивілізованими людьми, ну. Тоді везли. Які гарантії? Це сиділи ще півгодини, ми не розуміли. Які гарантії того, що ви потім ще раз поведете тих самих людей безплатно, як ви говорили? Маєте гарантувати, що ще раз. Так? Та цілу ніж буде. Але зразу не чекати. Дивіться, скільки людей вже набрали. Зараз буде ще один такий. Давайте, вирушаємо. Давайте, моя вже спина горіє. Давайте, в людей спини горять вже. Давайте, тут тільки спини. Вони не вміють плавати, давайте. А ви не вмієте плавати, куди там голосити? Будь ласка. Хто вас буде витягувати? Та ні, та що, тут забагато людей, то що? Ми як на весіллі, знаєте, торгуємо. Так, ми трапили на зону. Ругачка. Дивіться, ще йдуть люди.